На фотографії наша сім'я, наш синочок Дмитро, якому 4,5 роки, який зранку був на занятті, зараз він в садочку. Не всі діти з аутичними спектрами готові легко фотографуватися, але в даній ситуації класний підхід фотографа. Галина Федорович каже, свого сина на терапевтичні заняття до Центру розвитку дітей «Золотий ключик» водить близько року. Це керівник цього центру Світлана Гуцуляк. Батькам дітей з аутизмом сьогодні вона роздає інформаційні листівки, в яких написано про ознаки аутизму. Листівки батьки мають розповсюдити. А Галину Федорович вона попросила роздати їх на заходах міського центру фізичного здоров'я населення, який Галина очолює. Всім батькам передаємо такі листівочки, які вони можуть розмістити в медичних закладах. Раді, що ми маємо можливість співпрацювати з міським центром фізичного здоров'я і що ви будете також розміщати інформацію про обов'язково аутизм. Під час заходів, які проводимо власне безпосередньо в місті Тернополі, де багато дітей, багато батьків, і я думаю, ця інформація їм буде дуже корисна. Коли ми бачили певні такі дзвіночки перші, що з нашим сином щось не так, то дуже це підтверджувала вихователь в садочку. І, власне, інформація про аутичні спектри, які є в дітей, ми знали завдяки буклетам в поліклініках. Це учасники виставки 5-річний Максим Дідура та його мати Христина. Хто тут є? Мама. Що ти показував? Клас? Клас. Ану, покажи клас. Молодець. Це наша фотографія. Дуже було весело і цікаво, і нам всім сподобалось, і Максимкові, і мені. Максимку все слухав, виконував добре. Мати Максима каже про те, що у сина аутизм, дізналася, коли йому виповнилося 3 роки. Перше, що насторожило, у тому віці хлопчик ще не розмовляв. Тоді жінка звернулася з сином до лікарів, і ще Максим почав відвідувати терапевтичні заняття у «Золотому ключику». З того часу, розповідає мати, хлопчик почав розмовляти та спокійно реагувати на зміну середовища. Тому, каже Христина, також розповсюдить листівки і розповість іншим батькам, як розпізнати аутизм і куди звертатися. Можна всім знайомим, друзям розповсюдити, щоб батьки могли прослідкувати, в кого на ранньому віці, в кого можуть бути якісь проблеми, щоб виявити і щоб поскоріше допомогти своїм діткам. Світлини сімей протягом 5 днів минулої п'ятниці робила фотограф Оксана Гоменюк. Сьогодні вона у Хмельницькому, тому про фотосесію розповіла телефоном. Я вирішила залучитися до фотографування, коли стикнулася, що дітки, які відрізняються своєю поведінкою, вони стикаються з проблемами несприйняття. І мене це почало цікавити, чи ми можемо допомогти адаптуватися цим діткам, як донести людям інформацію, щоб вони не боялися контакту з цими дітьми. З такими дітками працювати важко, оскільки їх потрібно постійно зосереджувати їхню увагу. Фотовиставку до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм у Центрі розвитку дітей з аутизмом та іншими розладами «Золотий ключик» організували вдруге, каже керівник організації Світлана Гуцуляк. Ми хотіли показати сім'ї, які виховують діток з аутизмом, ми хотіли показати про прийняття, про те, що з аутизмом можна жити і бути щасливими, про те, що наші дітки також повноцінні члени суспільства, і якщо вони зростають в любові, в сім'ї, тоді в них є всі шанси бути успішними. Виставка діятиме до кінця квітня, каже Світлана Гуцуляк. Також у цей період батьки дітей з аутизмом розповсюджуватимуть інформаційні листівки, які їм сьогодні роздали. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини.